Так, дивись, оце кішка. На новій сцені, облаштованого для людей з інвалідністю арт-простору у театрі імені Михайла Старицького, готуються до прем'єри. Дзвони мені ще, якщо що. Все, давай. Ну, можемо продовжувати. Це і був ваш важливий дзвінок? Так. Постановку роблять у межах інклюзивного культурно-мистецького проєкту «Line for Life», розповідає авторка п'єси Марина Бортник-Гулевата. Каже, все починається із зустрічі трьох жінок на даху багатоповерхівки. Та, яка продовжує боротися, дочка військових, у неї за сюжетом матір і батько-снайпери. Та, яка змирилася, це дружина військового, Марія Шпунт. Та, яка продовжує боротися, дочка, це Анастасія Болюх. І та, яка втратила надію, це ніби матір військового Сніжана Туткевич-Самойлова. Про російсько-українську війну, каже авторка, у виставі розповідають історіями жінок. Ми хотіли от нашою виставою показати, що вони цінні і у них є майбутнє, ми маємо спільне майбутнє. Максималісткою вважає свою героїню ту, яка продовжує боротися, актриса Анастасія Болюх. Батьків чекає, батьки не виходять на зв'язок уже 2 тижні. Вона кидається із крайності в крайності, робити хоч щось, бо вона дитина, серйозно її ніхто не сприймає. Вона ходить на курси по підготовці базовій. Зрозуміти, чи потрібно зрозуміти, коли закінчиться війна, це серйозно? Образи героїнь збірні, розповідає режисер-постановник Юрій Чайка. У виставі дівчата не називають своїх імен. Тобто вони трьохзначний символ сьогоднішньої жінки героїв. Найважливіше – це об'єднати два світи, людей, які бачили жахіття війни, і цивільних, щоб між ними створити порозуміння. Аби вдався задум поєднати в діалогах гумор і війну, розповідають організатори, консультували з ветеранами і їх родинами. Залучали і лікарку-психіатриню Наталію Підкалюк. Те, що ми чули, що гумор – це те, що допомагає в складні моменти, якби воно ніби нелогічно звучало, але гумор – це така реакція нашої психіки для того, щоб витримувати якісь складні обставини, і це ознака здорової психіки. Обласний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького виграв грант Українського культурного фонду на суму 830 тисяч гривень, розповідає директор Андрій Ковальчук. Для його реалізації, каже, у фоє першого поверху і створили нову інклюзивну сцену. Куди спокійно може візочник самостійно приїхати, самостійно переглянути цю виставу, самостійно виїхати з театру. Глядачі можуть сидіти на стільцях, глядачі можуть сидіти на східцях. Мета в тому, щоб театр став доступний для людей з інвалідністю. Прем'єра арт-терапевтичної вистави для військових «Line for Life» відбудеться 2 жовтня. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.